оглядини. Кандидати у президенти України зустрічаються з лідером Франції. Надія для поранених війною в Україні. Відкрили реабілітаційний центр для військових зі спинальними травмами. Технічний прогрес для бурьонок. Для чого британським коровам найшвидший у світі інтернет? Добрий вечір. В ефірі новини. Підбиваємо перші підсумки п'ятниці. Я Ольга Бондарчук. Тяжка доба на фронті. Там загинув український військовий. 8 армійців поранені. Бойовики 20 разів обстріляли позиції об'єднаних сил. Під мінометним вогнем опинилися опорні пункти поблизу Новоселівки та Лебединського. З гранатометів російські окупанти атакували оборонців Авдіївки та Павлополя. Неподалік Новотроїцького застосовували протитанкові ракетні комплекси. На всі ворожі атаки українські вояки відповідали вогнем. Точним пострілом бійці 54-ї бригади знищили бронетехніку противника разом з екіпажем. Відео атаки зняте з повітря, в інтернеті оприлюднив один з офіцерів. Загалом за добу знищено 9 бойовиків. Сьогодні зранку окупанти поновили атаки на українські позиції в районі Пищевика, Чермалика, Опитного та Гнутового. Від початку так званого березневого перемир'я на Донбасі загинули 12 українських військових, 44 дістали поранення. Такі дані на засіданні постійної ради ОБСЄ у Відні повідомив представник України Ігор Прокопчук. Він наголосив, що російські найманці регулярно порушують режим тиші і мінські домовленості, застосовуючи заборонені калібри. Крім того, Москва і далі постачає зброю бойовикам. Лише за кілька останніх днів спостерігачі ОБСЄ зафіксували значну кількість завезених з Федерації систем радіоелектронної боротьби і глушіння, зокрема біля Брянки, Луганська і Старобешевого. Ситуація на сході України, виконання мінських домовленостей, звільнення українських моряків з російського полону і будівництво газогону «Північний потік-2». Президент України сьогодні обговорив з канцлером Німеччини Ангелою Меркель. Візит Петра Порошенка до Берліна робочий. Про зустріч політики домовилися ще одразу після першого туру президентських виборів. На прес-конференцію лідерів акредитувалися десятки журналістів. Німецькі ЗМІ цікавило, як Петро Порошенко оцінює свій відрив від Володимира Зеленського. Ангелу Меркель питали, чому, на відміну від Еммануеля Макрона, вона запросила до Берліна тільки Порошенка. В другому турі є два переможця. Ті кандидати, хто пройшли в другий тур. І це є в тому числі і Петро Порошенко. І на моє глибоке переконання, це є вибір українського народу, який треба шанувати. А те, що у нас, як би це назвати, несистемні політики сьогодні отримують певні результати. Я думаю, що це сьогодні приклади деяких європейських країн і не є чимось особливим. Треба боротися за голоса виборців. Я вирішила запросити президента, з яким ми постійно контактуємо. Ми бачилися на безпековій конференції і на інших заходах. І важливо підтримувати діалог і в період, коли відбуваються вибори. А вже за годину Петро Порошенко у Парижі зустрічатиметься з лідером Франції Еммануелем Макроном. Туди глава держави вирушив одразу після берлінських перемовин. Президента України прийматимуть офіційно за участі Республіканської гвардії. А кількома годинами раніше Макрон говорив з кандидатом у президенти Володимиром Зеленським. Перемовини з ним відбулися у неформальній атмосфері. Верховна Рада ухвалить закон про мову наступного пленарного тижня. Таку впевненість висловив спікер парламенту Андрій Парубій. Депутатам залишилось розглянути 251 поправку, тож сам документ можуть проголосувати вже наприкінці місяця. Наступний пленарний тиждень у Раді – з 23 по 26 квітня. Як відомо, законопроект про функціонування української мови як державної парламент ухвалив у першому читанні, а 28 лютого почав розглядати запропоновані виправлення та уточнення. На тепер залишилося близько 250 поправок. Коли їх затвердять, документ передадуть на голосування у другому читанні. Вже майже два тижні Національна служба здоров'я не фінансує так звані «червоні списки». Йдеться про пацієнтів, які ще не підписали декларації. Проте в деяких містах це неможливо зробити, бо бракує лікарів. Саме така ситуація склалася у Вишгороді на Київщині. Чи приймають там пацієнтів без угод – далі в сюжеті Магди Кривов'яз.
Тетяна – сімейний лікар Вишгородського центру первинної медико-санітарної допомоги. Вона вже підписала понад 2000 декларацій, хоч за нормативами можна лише 1800. Окрім цих пацієнтів, лікар приймає тих, хто не уклав угоду. За один день на прийом приходять близько 30 осіб. 10-15 люди, які не мають декларації. 5 годин прийому, іноді і на 6 залишається, і виклики ще є. Тому дуже часто приходиться працювати більше. Менше маєш можливості приділити уваги пацієнту, тому що дуже великий потік і треба швидко прийняти. Перевантаження Тетяни через нестачу лікарів. Окрім того, тепер за тих, хто не підписав декларації, Тетяна нічого не отримує, адже Національна служба здоров'я України з 1 квітня офіційно припинила фінансування таких пацієнтів. Офіційно в Вишгороді зареєстровано 23 тисячі. Вроді як би 19 речей, це з головою. Неофіційно по нашим амбулаторним карточкам населення Вишгорода доходить до 70 тисяч. У центрі первинної медико-санітарної допомоги додають, без декларації людина не може отримати лікарняний та не має доступу до програми «Доступні ліки». Я просто в цьому випадку більше переживаю за пацієнтів, які не зможуть виписати ні доступні ліки, ні за часом, ані отримати лікарняний. Наразі в інтернатурі навчаються 7 фахівців, яких потім тут працевлаштують, кажуть у департаменті охорони здоров'я. І запевняють, лікарі можуть укладати більше угод, ніж рекомендовано МОЗом. І це навіть буде вигідніше, аніж було до 1 квітня. Коли йде більша кількість декларацій, йдуть понижаючі коефіцієнти. За кожного мешканця з червоного списку оплачувалося 120 гривень. Якщо він набирає 110% плюс одна декларація, оплата буде 296 гривень. Медики запевняють, незалежно від фінансування прийматимуть усіх. А от щоб отримати рецепт або лікарняний, кажуть, у департаменті декларація таки необхідна. Жителям Вишгорода також радять звертатися до сусідніх сіл Хотянівки та Нових Петрівців. Там є лікарі, які можуть укласти договір. Магда Краєвяз, Юрій Романюк, новини, телеканал Інтер. Щодня рятують життя і часто в екстремальних умовах. Сьогодні в Ужгороді медики та надзвичайники відточували злагоджену роботу. Адже нерідко на викликах є лише кілька хвилин, щоб врятувати життя. На тренуванні побували і наші кореспонденти. За легендою, ці бригади швидкої, а за ними пожежники мчать на дорожню аварію зі шкільним автобусом. Сиди, сиди, дуже їде швидко. Все нормально, все в порядку. Автобус зіткнувся з трактором. За сценарієм обидві машини спалахнули. Надзвичайники гасять полум'я, по одному дістають постраждалих. Ця нога? Так. Ця? Ні. Все добре? МЧС, будь ласка, підійдіть сюди. Тут є. Ми накладемо шину зараз, хорошо? Було 5 потерпівших, які, власне, ходили і не потребували допомоги негайної, а було 5 потерпівших, які потребували допомоги. І тому ми повинні були їх розсортувати, кому в яку чергу надати допомогу, в яку чергу кого доправляти в лікарню. В умовах, максимально наближених до реальності, лікарі та рятувальники відпрацьовують злагодженість дій. Пожежники мають забезпечити доступ до пацієнтів, а медики – оперативно надати допомогу. Руки нормальні. Можете шевелити руками. Одною рукою пошевеліть, другою. Тепер цією ногою. Не можна. За діями лікарів та рятувальників стежили судді, які визначили рівень майстерності. Гасили вогонь імпровізований, який мав горіти автобус. Дорога була перекрита автомобілями головної поліції. Все було зроблено правильно. Вчасно були, значить, відправлені потерпілі. Саме головне, що ми переслідували, це взаємодію. Головні герої сценарію – учні Концівської школи, кажуть, усі бригади із завданням впорались, врятували кожного. І надзвичайники, і діти зійшлись на одному. Головне, щоб у реальному житті таких ситуацій було якнайменше. Дуже оперативно і... Зразу все зафіксували, щоб нічого не було. Але головне, щоб цього не було в житті. Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, новини телеканал Інтер, Закарпатська область.
Одні калічать, інші лікують. Львівщину сколихнула історія про людську жорстокість. Власниця собаки вирішила позбутися свого пса і попросила сусіда його застрелити. Проте поранений собака вижив, а на його порятунок кинулися усі небайдужі. Як зараз почувається бідолаха та чи покарають його кривдників, розповість Кристина Гашенко. Першими постріл почули працівники місцевого водоканалу. Я сказала, що то колесо, напевне, шина, розірвало шину. А Свята встала і сказала, ой, дівчата, то застрелили собаку. Ми підійшли, бачили, що тварина окровавлена. Скавуліла і валялася по загонах. Пораненого пса люди впізнали, часто бачили його знесиленим біля місця роботи, підгодовували. Тварину я знаю візуально давно. Він, собака не раз бігав, голодний. Господарі, очевидно, його не годували. Підгодовували, чи могли. Тварина залякана, не агресивна, спокійна. Чотирилапого до зоозахисників привезли в тяжкому стані. Стікала кров'ю. Всі речі, які на ньому були, ті люди, які надавали йому допомогу, привезли до нас, все було в крові. Подальше я побачила, що собака повністю вся прострелена. Оті всі дирочки, це є все металеві кульки. Ветеринари діагностували два переломи задньої лапи та рани від куль. Понад 2 години тривала операція. Було приблизно 30, то 24 зараз знаходиться у тварині в тілі. Кульки витягнуті отут з лапок. Але вчора я обнаружила, що є в носі, отут в цей, і ще багато штучок є отут в лапі. Бо під руками чути їх. Стріляв у собаку місцевий чоловік. Правоохоронці його вже знайшли. Здійснив постріли у собаку на прохання сусідки, власниці собаки. Як пояснив сам наш, скажімо так, правопорушник, про те, що собака не докучала сусідці, та його попросила, і того, що він вбив цю собаку. Поговорити з власницею пораненого собаки та стрільцем нам не вдалося. На подвір'ях біля будинків їх немає. Оселю стрільця охороняє власний пес. Тим часом пораненого собаку взялися виходжувати небайдужі із сусіднього містечка Стебник. Собака дуже добра, спокійна. Тепер набагато кращому стані, аніж перше його привезли. Ми йому даємо пити, вигулюємо, дивимося. Вночі він теж стає, хоче на вулицю. Ветеринари прогнозують, щоб цей пес одужав, потрібно щонайменше 8 місяців. У поліції відкрили кримінальне провадження. Чоловікові та власниці собаки, як співучасниці злочину, загрожує 6 місяців арешту або до 3 років обмеження волі. Христина Шенко, Юрій Голубінка, новини, телеканал Інтер, Львівська область. Допомоги небайдужих потребує маленький Роман із Дніпра. У хлопчика діагностували вроджений гістіоцитоз. Це досить рідкісне захворювання. На рік трапляється лише 3-5 випадків на мільйон. Вилікувати малого пообіцяли в Іспанії. Але справа, як завжди, в грошах. Вартість медичних процедур – 118 тисяч євро. Без усієї суми почати лікування не можуть. На, розговорюю з бабушкою. Маленький Роман намагається активно говорити, хоча поки що вимовляє лише слова «мама» і «бабуся». Дуже непосидючий, рветься бігати. Утім, зі слів мами, йому категорично заборонено навіть стояти на ногах, не те, що бігати. У хлопчика вроджений гістоцитоз із клітини Лангерганса. Сложність даного випадку в тому, що є пораження різних органів і систем. Це пораження кісткової системи і позвоночники. И ребро, это поражение кожи, поражение селезенки костного мозга. Поэтому такие дети, они, конечно, лечатся сложно и долго. Коли хлопчику виповнилося 3 місяці, він уперше потрапив до лікарні з висипкою по всьому тілу. Медики призначили антибіотики, та не допомогло. За кілька тижнів знову з'явилися червоні цяточки. Зараз Романові рік і 4 місяці, а його медична картка вже на 40 сторінок. За словами мами, лікарі не своєчасно встановлювали діагнози. Роблять КТ, комп'ютерну томограму, а там ще краще. Там показала голова. Позвоночник поврежден и практически нет 6-го ребра. Ну, то есть вот почему он не хотел на животе лежать, вот почему он не хотел ходить. Я, конечно, очень огорчена, что столько
много времени не могли поставить диагноз, и столько много у него поражений. На початку квітня хлопчик уже пройшов перший курс хіміотерапії. Та чи не руйнуватимуться кістки надалі, невідомо. Найбільше Яна непокоїться, що злоякісні клітини можуть вразити органи. Жінка вже звернулася про допомогу до закордонних медиків. Зголосилося їх прийняти в Іспанії. Там мають позитивний досвід лікування цієї недуги. Проте спершу мама має сплатити 118 тисяч євро. У родини такої шаленої суми немає. Я мать-одиночка, живу з мамою. С маленьким ребенком. Но у нас нет такой возможности. Ну а ребенка спасать нужно. Лечили антибиотиками все это время постоянно. Чем-то залечивали, только не тем. Просто заболевание редкое. З допомогою небайдужих мамі Романа вже вдалося зібрати 20 тисяч доларів. Та цього вистачить лише на діагностику за кордоном. Другий етап хіміотерапії має початися за тиждень. На збір необхідної суми в родини є лише кілька днів. Гліб Бавриов, Олена Мандалюк, Іван Біленко. Новини телеканал «Інтер». Мама та бабуся просять усіх небайдужих долучитися до збирання коштів. Щоб подарувати Роману шанс на щасливе дитинство, запишіть банківські реквізити, які ви зараз бачите на екрані. Також їх можна знайти на нашому сайті подробності.ua у розділі «Ми допомагаємо». Москва не може передати Варшаві уламки Ту-154 президента Леха Качинського до закриття кримінального провадження. Так у російському МЗС пояснили відмову надати польській комісії решту фрагментів літака. Нагадаю, авіалайнер, в якому перебували польський президент Лех Качинський з дружиною та політична і військова еліта, країни розбився під Смоленськом у квітні 2010 року. Вони летіли на жалобні заходи з нагоди роковин розстрілу офіцерів у Катинському лісі. За висновками польської комісії, на облавку стався вибух. Там знайшли сліди тротилу. Засновника Вікілікс Джуліана Асанджа взяли під варту в Лондоні за запитом США на екстрадицію, а не лише через порушення запобіжного заходу в 2012 році. Мін'юст США інкримінує найвідомішому інсайдеру планети злам секретного урядового комп'ютера. За це чоловікові загрожує до 5 років ув'язнення. В аеропорту Еквадора заарештували також спільника Асанджа. За даними британського Daily Express, це розробник програмного забезпечення сайту Вікілікс. Нагадаю, Джуліан Ассанж став відомим у 2010-му після оприлюднення секретних матеріалів про участь штатів у війнах в Афганістані та Іраку. У 2012 році Еквадор надав йому політичний притулок. Відтоді він жив у посольстві країни в Лондоні. Та напередодні рішення про надання прихистку скасували. Президент Еквадору заявив, останнім часом Ассанж поводився неадекватно. Папа Римський Франциск став на коліна і поцілував ноги лідерам Південного Судану. Так він закликав їх не повертатися до громадянської війни. Понтифік звернувся до президента країни Сальви Кіїра, його колишнього заступника Рієка Мачара, який став лідером повстанців, і ще трьох віцепрезидентів, аби ті поважали перемир'я, яке вони підписали і зобов'язалися створити уряд наступного місяця. 11 квітня в Судані стався воєнний переворот. Від керування країною усунули президента Омара Аль-Башира після 30 років правління. У лютому Башир розпустив уряд і на рік запровадив в країні воєнний стан. Поверніть нашого режисера. У Парижі студенти Української академії лідерства та Українська діаспора провели акцію на підтримку Олега Сінцова. Демонстрацію влаштували у форматі знімального майданчика. Підготували камери, звук, освітлення та акторів. Ну, а коли вдарили кінохлопавкою, усе символічно зупинилося. Організатори заявили, процес фільмування заморожений, бо відсутній режисер. Так хотіли показати, що митець не може бути терористом. Захід приурочили до 5-ї річниці загратування в Росії українського режисера. На Київщині запрацював єдиний в Україні реабілітаційний центр американського зразка. Там на спеціальних тренажерах повертають до життя військовослужбовців зі спинальними травмами. Як це відбувається, бачила Юлія Касян. Десант 95-го. Розвідник.
Дмитро Трібой реабілітується після снайперського поранення. Ворожу кулю в голову дістав на сході 2 роки тому. Після травми чоловік погано говорить і пересувається. Однак вірить, зможе не лише відновитися, а ще й нові вершини підкорити. Гори, мрія. От супер. В'ячеслав Титенко теж ветеран АТО. Утім, травму хребта та спинного мозку отримав у мирному житті, потрапив в ДТП. Лікарі прогнозували, чоловік залишиться лежачим. Погано працює права сторона. Уже хожу. Ну, хоч погано, але все ж не виходить зразу. Ну, не мог вставати з пола. Зараз з допомогою Андрія встаю. Повертатися до нормального життя воякам допомагають реабілітологи. На спеціальному обладнанні, привезеному зі США, пацієнти щодня відпрацьовують втрачені навички. Ці тренажери виглядають, як і звичайні тренажери в спортивних залах, але вони мають певну особливість. Це технологічне інноваційне обладнання, яке ми використовуємо разом з функціональною електростимуляцією. Тобто ми не просто виконуємо вправи, а навчаємо людину, яким чином виконати той чи інший рух, інтегруючи ці рухи в побут. Реабілітаційний центр в Ірпені створили на пожертви української діаспори в США. Засновники кажуть, спочатку возили поранених до Америки, однак потім підрахували, що значно дешевше та ефективніше створити такий заклад в Україні. Нам один спинальник обходиться біля $5000, тому що це квиток, це проживання в Лос-Анджелесі, ми автомобіль виділяємо, заплатити за реабілітацію, талони на бензин, харчування. В Україні ці кошти ми можемо реабілітувати 20-25 людей в місяць. Наразі в центрі допомагають лише 6 пацієнтам. І хоч охочих реабілітуватися вдосталь, засновники нарікають. Поки що не мають житла, щоб розселити приїжджих в Ірпені. Юлія Касян, Олексій Шматов. Новини телеканал Інтер. Нові технології на службі у корів. На фермі у британському графстві Сомерсет обладнали найшвидкісний у світі 5G-інтернет. За допомогою спеціальних датчиків відстежують місце перебування і стан здоров'я худоби. Чи залежать надої від швидкості інтернету? Дивіться далі. Ці звичайні на перший погляд корови користуються в десятки разів швидшим інтернетом, ніж більшість населення планети. Їхні нашийники та вушні бирки обладнані інтернетом 5G 5-го покоління. Тож годує, доїть і доглядає худобу не людина, а комп'ютер. На цих коровах чимало електроніки, як от нашийники та датчики, пов'язані з дверцятами та роботом дояром. Тож коли у тварини вже багатомолока, вона заходить у стійло, робот впіздає її, підлаштовується і може акуратно її здоїти. Бирки на вухах – це своєрідні маячки. Вони передають на комп'ютер місце знаходження кожної корови, а також дані про її стан здоров'я. Датчики стежать за поведінкою тварини, тому якщо ми бачимо, що корова стала менш активною, це може бути першою ознакою хвороби. Розумними гаджетами забезпечили 1/3 корів на фермі. А роботизованими годівницями та щитками з датчиками руху, які автоматично чухають спину, залюбки користуються всі мешканці ферми. Керівники проєкту запевняють, якщо корови здорові й доглянуті, вони дають більше молока. Такі технології можна застосувати в багатьох інших господарствах. Тоді ми зможемо подолати проблему низької швидкості інтернету не лише на фермах, а й по всій країні. Невдовзі корів випустять на пасовища і водночас протестують, як 5G-інтернет працюватиме на великих відстанях. Переваги повсюдного доступу до мережі в тому, що за тваринами можна буде стежити де завгодно, навіть поза територією ферми. Вища швидкість інтернету означає, що датчики зможуть вимірювати і передавати більше показників, а сам сервер обробки даних може бути взагалі далеко від ферми. Мобільний інтернет 5G – це технологія майбутнього. Він у 20 разів швидший за 4G і дозволить передавати більші обсяги даних. А це уможливить поширення безпілотних автомобілів та розумних міст. Анна Філь, новини, телеканал Інтер. Мої колеги вже готують для вас випуск подробиць тижня о 20-й, тож не пропустіть. Я дякую вам за увагу і бажаю вдалих вихідних.